Маршал авіації Королівських військово-повітряних сил Великої Британії Едвард Стрінгер заявив, що з ймовірністю 30-40% до Різдва армія РФІ розпадеться, а війна в Україні закінчиться. Так це і так є, цього добиватися не потрібно. Про це інформує Sky News з посиланням на заяву маршала. Я завжди думав, що повномасштабна війна відбудеться наступного року. Не хочеться бути людиною, яка каже, що все закінчиться до Різдва, але зараз можливо, що може статись крах російських збройних сил. Це хороші 30-40%. І це ставить під сумнів майбутнє Путіна та путінізму. І Заходу слід зараз уже серйозно замислитись над тим, як буде виглядати світ після Путіна, сказав Стрінгер. Врешті-решт усі конфлікти закінчуються переговорами. Треба відкалібрувати і до якої міри ви будете дозволяти кремлівському диктатору думати, ще нібито є частиною сім'ї націй, додав Стрінгер. Зараз з нами Василь Попатенко, депутат Київської міської ради, фракція «Голос», підполковник і колишній контрозвідник Служби безпеки України. Вітаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Василю, я не відкрию військової таємниці, якщо скажу, що ви на півдні зараз знаходитесь. Так і є, так? Так. Як би ви могли, теж не розкриваючи військових таємниць, розповісти, що зараз відбувається на півдні? І якщо дозволите таке питання, чи є, знаєте, легка заздрість у бійців, які зараз воюють на півдні, коли вони дивляться, що відбувається в Харківській області? На півдні зараз тривають такі, до певної міри, позиційні бої. Незалежно від того, що на Харківському напрямку, звичайно, набагато більше у хлопців цікавих трофеїв, цікавих здобутків. Військові з півдня їм, звичайно, трішки заздрять, але з обсім білою заздрістю, тому що всі розуміють, що цей процес вже розпочато, переламний момент у війні відбувся, і рано чи пізно і на півдні, і на Херсонщині, і в інших областях також будуть не менш, я вважаю, цікаві здобутки і перемоги. Якщо характеризувати ситуацію, вона зараз трішки дещо така напружена, але в будь-якому випадку ініціатива залишається за Збройними силами України. Знову ж таки, ми не розкриваємо, навіть, можливо, не знаємо до певної міри, який був стратегічний задум нашого генерального штабу, але очевидно, що основний удар і підтримка основних резервів була на Харківському напрямку, і очевидно, що після того, як посипався російський фронт на Харківщині, після того, як їхні підрозділи масово вже не відступали, а просто тікали, зараз по всіх фронтах, по всіх напрямках російські окупанти фактично перебувають в такому напруженому очікуванні, де буде наступний рішальний удар. Тому що всі розуміють, що на цьому Збройні Сили точно не зупиняться, але ніхто тепер не знає, яка буде наступна військова хитрість. Тому що якщо на початку літа росіяни вважали, що настільки все прогнозовано, що все зрозуміло, ага, там оголосили контрнаступ на півдні, вони сюди перекинули частини і думали, що на цьому їм буде цього достатньо. Але після цього наші Збройні Сили, як відомо, повністю відрізали це угрупування, унеможливили його перекидання назад і підтримку окупантів на Харківщині. І тому тепер росіяни гадають, де ж тепер наступний удар. Чи це буде Донбас, чи це буде Запоріжжя, чи, власне, ось тут на Херсонщині і Миколаївщині. Я постійно цікавлюся у тих, хто може це прокоментувати, так, у військових, у експертів. Міністр оборони Олексій Резніков, він після того, як відбувся цей успішний контрнаступ, і всі у світі про це почали говорити, вітати Україну, все ж таки він сказав, що не треба виключати і контратаку. І тому, оскільки я не фахівець, я і запитую, за рахунок яких резервів і коли це може відбутися от з боку рашистів? І що необхідно зробити Україні? Давайте не буду ставити це питання, щоб цей контрнаступ не відбувся. Я спробую прокоментувати суто по цьому напрямку південному, так. Оскільки так, тут більш
Так, ситуація чітка і зрозуміла. Росіяни дійсно нагнали дуже значне угрупування військ і військової техніки саме на південному напрямку. За різними оцінками, які є в відкритих джерелах, це від 15, від 20 до 25, навіть до 30 тисяч військ, військовослужбовців оцінюється угрупування. Значна кількість наявна тут і ударної техніки, і артилерії, і РСЗВ. Але після того, як Збройні Сили України фактично повністю знищили стаціонарні переправи через річку Дніпро, чому унеможливили постійне таке забезпечення підвозу боєприпасів, палива, харчів і свіжих резервів, у росіян зараз немає можливості, це угрупування досить таке виснажене, тому що в них немає можливості для того, щоб розпочати такі повномасштабні наступальні дії. Але це ми говоримо станом на зараз. Росіяни теж це розуміють, вони намагаються максимально відновити постачання, вони будують понтонні переправи, які також Збройні Сили знищують, вони переправляють свої війська і те, техніку вночі баржами. І останнє з того, що ми бачимо, росіяни прийшли до такої, знову ж таки, терористичної дещо тактики, вони прикриваються місцевим населенням при перевезенні своїх військ. Тобто ці всі баржеві, чи паромні, чи понтонні переправи, вже зараз росіяни бояться просто самі їх через них переправлятися, обов'язково вони беруть певну групу цивільного населення, яке також, ну, має потребу там переправлятися справа на лівий берег і навпаки через Дніпро. І обов'язково ними перекриваються. І, в принципі, цього навіть не приховують, спеціально доводячи до української сторони, щоб ми розуміли, що там є наші мирні громадяни, щоб, ну, таким чином вони сподіваються прикритися цивільними людьми для того, щоб постачати свої сили. Але разом з тим, після того їм все одно доводиться десь концентруватися, все одно вони утворюють склади, які завдяки дуже розвинені системи руху опору на окупованих територіях наші збройні сили виявляють і уражають вже безпосередньо на окупованій території на правому березі Дніпра. Пане Василю, і ще одне питання, воно стосується Криму. Чи є у вас якась інформація стосовно того, що там відбувається? Ми зараз почали бачити новини, які навіть не стосуються якихось військових справ в Криму, так? А людей в Криму засуджують за спів пісні «Червона калина». А їх арештовують, накладають штрафи за виконання інших українських пісень. Про українські настрої, так? Про українські настрої. Наскільки вони зараз починають відроджуватися в Криму? І як себе веде окупаційна влада Криму? Чи не збираються вони по Кримському мосту від'їжджати додому? Я сам родом з Криму, я народився в Сімферополі, і моїх батьків, у мене залишилися знайомі, друзі, які не змогли свого часу виїхати, хтось там, хтось доглядав за літніми родичами, там, чи з інших обставин. І я знаю, що ці люди, вони змушені були жити в окупації, але точно не приймали Росію, не ставали колаборантами, і просто чекали всі ці роки, коли ж Україна повернеться і визволить наш Крим український. І зараз, чим ближче наші збройні сили, чим швидше тікають рашисти з тої ж Харківщини і з інших населених пунктів, тим більше у наших громадян прокидається, ну, в першу чергу, надія на те, що найближчим часом вони зможуть повернутися в Україну всім своїм регіоном. Ось, а також, звичайно, у самих цих рашистів, у росіян, у них починається паніка, і вони вже починають вбачати шпигунів там, наших розвідників чи якихось диверсантів вже у кожній, там, не знаю, людині, яка готова просто слухати українську музику. Це теж такі очевидні ознаки паніки, тому що якщо росіяни були б впевнені в своїй безпеці, звичайно, вони б не зважали там просто на якісь пісні, там чи навіть на листівки, які час від часу з'являються на вулицях Криму і нагадують про те, що повернення Криму незабаром і розплата буде для всіх зрадників і колаборантів, ну і зокрема для, звичайно, в першу чергу для російських військових. Тому я думаю, що як тільки посипеться фронт, як тільки збройні сили зможуть вже зайти на Кримський півострів, влада, так звана влада, тим
тимчасова цього півострову. Вони, мабуть, першими будуть, якщо ще міст буде, то мостом тікати, або може навіть і вплав, я думаю, перетинати Керченську протоку. Дякуємо, дякуємо дуже. Василь Попатенко, депутат Київської міської ради від фракції «Голос», підполковник і колишній контррозвідник Служби безпеки України був зараз з нами. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.